Затримали чорних лісорубів у Новомиргородському районі. Четверо чоловіків незаконно спиляли дубів на 200 тисяч гривень. Шахта продовжить працювати. В області вже знають, як допомогти гірникам зі Смоленого. Обережно в місті Чумка у Кропивницькому фіксують більше випадків небезпечного для собак захворювання. Про це не тільки у сьогоднішньому випуску новин на каналі «Вітер». Вечір добрий. Дубів на близько 200 тисяч гривень незаконно спиляли у Новомиргородському районі. Орудували четверо чоловіків у лісовому урочищі вночі з 12 на 13 листопада. Деревину вивозили вантажівками. Правоохоронці спіймали лісорубів на гарячому. На місці поліцейські виявили пеньки від спилених дерев, а також автомобілі КРАЗ і ЗІЛ, завантажені стовбурами дуба. Наразі триває слідство. Автомобілі та деревина вилучена, 16 стовбурів породи дуб. Доставлено до Новомиргородського районного відділу поліції. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 246 частини 2 Кримінального кодексу України, саме незаконна порубка або незаконне перевезення лісу. Дані дії караються обмеженням волі на строк від 3 до 5 років. Без апарату променевої терапії можуть залишитися онкохворі з 4 районів на Кіровоградщині. В Олександрійському онкодиспансері не знаходять грошей для заміни джерела іонізуючого випромінювання. Це радіоактивний хімічний елемент, який використовується для лікування раку. Його сертифікацію та заміну проводять раз на 10 років. Що загрожує відділенню, якщо посадовці грошей не знайдуть, дізнавалась Юлія Бабак. Лаборант виставляє поле, яке я вже посчитала, нарисувала. Сейчас она выйдет, спереди заблокируется. Я выставляю тут время облучения. Каждого больного это индивидуально. Я включаю. Источник выехал. Видите, горело зелененькое, движение красное. Сеанс облучения пошел. На сеанс променевої терапії в Олександрійське радіологічне відділення щоденно приходить до 30 онкохворих. Люди приїжджають із 4 найближчих районів. 72-річний олександрієць В'ячеслав Бородай щойно закінчив останній сеанс опромінювання. Йому 2 роки тому діагностували рак. В Харкові прооперували. За місцем проживання призначили хімію та променеву терапію. Їздив на консультації в Харків і сказали там, що у вас тут золоті доктора, то есть нет поражения, да, здоровых тканей. Вот я прошел, если память не 35 сеансов. В свою чергу в коридорі на процедуру чекає 25-річна Світлана. У неї рак лімфатичної системи. Поїхати на стаціонар в Кропивницький онкодиспансер можливості немає. Вдома чекає 4-річний син. Тож на променеву терапію щодня з рідного села їздить 10 кілометрів до Олександрії. Мені шию, грудні, ну і руки 4 світять. То я, якщо в Кіровограді, то я б не змогла б лежати. Бо вдома і дитина, і садики, і больна. Лічити та треба, а нема на кого залишити. Процедури в районі щодня потребує з півсотні людей, але потужності радіологічного джерела на таку кількість хворих не вистачає. За кілька місяців спливає термін його сертифікації. Якщо в цьому апараті терміново не замінити джерело іонізуючого випромінювання, за півроку сотні онкохворих залишаться без рятівної променевої терапії. 7 мільйонів гривень – на це лікарі Олександрійського онкодиспансеру шукають вже кілька років. Заміну джерела проводять раз на десятиліття. В течение 2 років ми б'ємося. Ищите спонсоров. То есть, ну, мы сами прекрасно понимаем, ну, я ищу спонсоров на все, на продукты питания, на все остальное. Но 7 миллионов никто не даст. Якщо заміну і сертифікацію радіологічного джерела випромінювача не проведуть, єдине на 4 райони Кіровоградщини відділення закриється. Найближчий порятунок хворим доведеться шукати у Кропивницькому, щонайменше за 70 кілометрів. Туди 75 кілометрів і назад. Це 500 гривень, це саме такий розклад. І водителю треба дати стільки ж, 1000. Але в цьому випадку існуючий апарат доведеться утилізувати. На це з бюджету витратять щонайменше 2 мільйони гривень. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Проти забудови на вулиці Попова протестували у Кропивницькому. Сьогодні там на зеленій зоні з'явилася частина паркану. Власник ділянки хоче звести об'єкт торгівлі. Під загрозою знищення кущі й дерева мешканці багатоповерхівки проти такого сусідства. Просимо допомоги у міськради, у новопризначеного очільника нашої області, тому що ми вважаємо, що це рейдерський захват землі, це захват землі у громади міста. Чи дійшли згоди люди і власники ділянки, дивіться у наступному випуску новин на телеканалі «Вітер».
Майже мітинг. Менше десятка людей сьогодні прийшло мітингувати проти підвищення ціни на воду. Робили це під стінами Центрального українського бюро новин. Саме тут прес-конференцію давав генеральний директор обласного комунально-виробничого підприємства «Дніпро-Кіровоград» Роман Ілик. За всім, що відбувалося, стежила Марія Тарасенко. О 10:30 четверо людей починають пікет. У руках плакати. На них основні вимоги – знизити комунальні тарифи, підвищити пенсії та передати обласне підприємство «Дніпро-Кіровоград» у власність міста. Люди не можуть оплатити вот эти подняті тарифи. І зараз що робиться? Повсюду труби ржаві, он у нас був на районі, обрив труб. Ніхто нічого не ремонтує, труби не міняються, нічого ж не робиться. А тариф піднімається. За що? А в совєтське час як ремонтували? Було 3,50 за воду платили і ремонтували. Аж тому що це государственне діло. Це наше, общее, народне. Акція тривала півгодини. Після неї активісти попрямували на прес-конференцію до офісу Центрального українського бюро новин. Ми от з цими плакатиками ми піднімаємося на прес-конференцію, будемо ці ж питання знову задавати руководству водоканалу Дніпро-Кіровоград. В першу чергу, на чому обосновано от іменно введення абонплати? На чому? Якщо вже ця абонплата вложена в тарифах. Об 11:00 починається спілкування з журналістами. Серед них і учасники мітингу. Гендиректор «Дніпро-Кіровоград» Роман Ілик розповідає, новий тариф на воду поки коригують. Його має схвалити Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Якщо це відбудеться, ціна за кубометр води складатиме 37 гривень 47 копійок за водопостачання і водовідведення. Нині кубометр коштує 28 гривень 68 копійок. Необхідний економічно обґрунтований тариф, який надасть можливість надавати якісні послуги, отримувати прибуток для повернення тіла кредиту. Протягом останніх 25, скажімо так, років підприємство ні одного року не виходило за результатами фінансово-господарської діяльності відповідно до тарифу, встановленого підприємством, в прибуток. Після прес-конференції мітингарі розходяться. Запевнили, проти підвищення ціни на воду виступатимуть і далі. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На повну потужність обіцяють відновити роботу Смолінської шахти наприкінці року. Про це сьогодні під час зустрічі з очільником області повідомив генеральний директор державного підприємства «Схід ГЗК» Олександр Сорокін. Зустріч влаштували, щоб знайти шляхи вирішення проблеми шахти. Нещодавно Нацкомісія встановила занижений тариф на уран – 75 доларів за тонну при собівартості – 110 доларів. Через нестачу коштів кілька підрозділів шахти вивели в тимчасовий простій. Тоді гірники вийшли на акцію протесту. Вимагали не зупиняти роботу підприємства. Ще одна проблема в тому, що поклади урану вичерпуються. Керівництво шахти каже, людей без роботи не залишить. Підтримку обіцяють і в облдержадміністрації. Ми плануємо все ж таки здійснювати будівництво і відпрацьовувати апрелівське родовище, яке знаходиться поруч зі Смолина. І я впевнений, що колектив Смолінської шахти буде приймати в цьому безпосередню участь. Ми теж створюємо нові робочі місця. Ті, хто взагалі вирішить вже не продовжувати шахтарську працю, ми розробимо найближчим часом програму обласну за участю стейкхолдерів області. І впевнені, що із центром зайнятості, стейкхолдерами зможемо запропонувати умови для їх реінтеграції в інші сфери суспільного життя, набуття нової робітничої професії. У Кропивницькому власники собак б'ють на сполох. Кажуть, протягом кількох останніх місяців побільшало випадків захворювання на чумку. Хворіють нещеплені тварини. Ветеринари закликають вакцинувати домашніх улюбленців. Добриня – это наш старичок, ему уже лет 11, и вот он один из тех, кто очень тяжело перенес заболевание. Он у нас уже практически 3 года находится, и попал он к нам немолодым, поэтому очень тяжело он переносил это заболевание, то есть он практически был уже на грани, грубо говоря, смерти, мы не верили, что он вообще выскочит. Ну вот, как видите, он выскочил, слава богу, все, то есть капельницы, лечение, наши недоспанные ночи, слезы, нервы, все дало свой результат. Чи не найбільша хвороба уразила підопічних ветеринарно-реабілітаційного центру БІМ. Його керівник Катерина Дорош каже, за останні 10 років такої кількості хворих на чумку не пам'ятає. Хворих тварин рятували чи не з усіх мікрорайонів Кропивницького. Усіх доставляли до центру. Із 300 собак, якими нині опікуються волонтери центру, перехворіли майже половина. На сьогоднішній день візьмемо підсчети, то є 128 животних на сьогодні у нас вже заболівши, практично, і 20 із них, 25 із них, десь около 20
25, может, не помню, это привезенные животные, то есть те животные, которые были с похожими признаками, симптомами на улицах города, и вот мы их забирали тоже на лечение. К сожалению, около 20 животных погибло. Загострення інфекційних хвороб завжди припадає на осінньо-зимовий період, пояснює ветеринарний лікар Сергій Яротник. Собаку з симптомами такого інфекційного захворювання, як чумка, лікують негайно. Якщо це не зробити вчасно, тварина загине. Кожен рік кількість гострих інфекційних хвороб збільшується. Сказати, що це чума, дуже складно. Для цього треба проводити певні дослідження, які проводяться тільки в лабораторіях. Але особливістю є те, що дослідження проходить до 3 днів після відсилання матеріалу, а нам треба діяти швидко. Єдиний спосіб уникнути хвороби – це профілактичне щеплення, наголошує ветеринарний лікар. Його потрібно робити щороку, починаючи від 3-місячного віку собаки. Вартість однієї вакцини – щонайменше 300 гривень, в залежності від виробника. Тоді як лікування хвороби може коштувати від 2 до 4 тисяч гривень. Ось це все вакцини. Вони храняться в холодильниках. Особливість чуми, якщо ми говоримо про чуму, є та, що чума, тварини можуть захворіти чумою в будь-якому віці. Частіше, звісно, хворіють молоді собаки до року, але можуть захворіти і в 11 років. Тобто щеплення повинно бути кожного року. Кожного року, раз в рік, профілактичне щеплення. Вакцини різні, і вартість їх не дуже велика порівняно з тими проблемами, які бувають при захворюванні. Не на камеру власники собак говорять про мало не епідемію. Однак офіційні джерела з таким трактуванням категорично не погоджуються. Закликають не нагнітати, хоча статистику з чумки не ведуть. Водночас наголошують, кількість інфекційних захворювань уже пішла на спад. Тим не менш радять пам'ятати про інші захворювання, в тому числі про сказки, який небезпечний і для людей. Кожна клініка може для себе просто вести результати, йде на спад чи не йде на спад. Статистика в основному ведеться – це сказ, африканка, сібірка, ну такі захворювання, які спільні для людини. Люди хочуть прививають, хочуть не прививають, а коли вже починає качати захворювання, вже починають кидатися, а тоді вже пізно просто. Тільки одне лікування. Перші ознаки захворювання на чуму у собак – це підвищення температури тіла до 41 градусу. В нормі це 38 градусів в залежності від розміру. Почервоніння слизових оболонок, закисання очей, лущення на носі та ураження дихальних шляхів. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Алею почесних поховань, що на Рівненському кладовищі, реконструювали. Роботи виконали за ініціативи міського голови Андрія Райковича. До роботи будівельники приступили 16 липня цього року, завершили тиждень тому. Тепер на алеї всі доріжки викладені тротуарною плиткою, територія між пам'ятниками – гранітом. Встановлені також лавки та сміттєві урни. На облаштування з міського бюджету використали 1 мільйон 300 тисяч гривень. Люди працювали кожного дня, тратили багато сил, щоб людям сподобалось, щоб бійці, які захищали нашу країну, їх товариші та люди, які поважають їх, змогли відвідати їх та вшанувати пам'ять. Земля везде була, було не охайно все зроблено, не красиво, наче наше государство, мабуть, забувало, що тут герої України поховані, які героїчно погибли. Але на дане время тут зробили плитку, обложили красиво, хоч немає землі. Наразі у нас все. Більше новин шукайте на сайті cbn.com.ua. Я з вами прощаюсь, але не перемикайте, далі на вас чекає прогноз погоди. Всього найкращого. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У четвер, 14 листопада, переважатиме погода без опадів та змінливою хмарністю. Вночі та у першій половині дня вже традиційно видимість погіршуватиме туман. Вітер південно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. У Кіровоградській області температура повітря в день становитиме від 8 до 13 градусів тепла, вночі від 3 до 8 градусів із позначкою «плюс».
У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, вночі від 5 до 7 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Сьогодні Всесвітній день доброти. За дослідженням американських психологів, чим більше добрих вчинків ми робимо, тим щасливішими себе відчуваємо. Тож творіть добро, будьте щасливі, тим паче теплий листопад цьому сприяє. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».